І в цю неділю вже в Молдові відбудуться парламентські вибори, і ми знаємо, що вже зараз і Кишинів, і Європейський Союз говорять про втручання Росії, так як вона вміє дестабілізувати ситуацію. Чи готовий Київ в разі перемоги проросійського блоку не допустити дестабілізації, яка може вдарити по Одещині? Про це говорила Майя Санду, і вона є проєвропейський політик, вона підтримує Україну. Очевидно, в Росії такі плани є, але поки що українська армія успішно стримує ворога, попри те, що армія ворожа в рази більша і на Сході, і в багатьох інших регіонах. Якщо буде, не дай Бог, така ситуація, то захистимо і на півдні, і на південному заході. Українська армія з цим справиться. У мене тут немає жодних питань з цим, але те, що Росія буде намагатися дестабілізувати ситуацію там, а також у Молдові і Румунії, в цьому немає жодних сумнівів. Тому я бажав би, звичайно, успіху, перемоги проєвропейським і демократичним силам.